Доброго дня! В ефірі черговий випуск новин «Планета номер 3». Останні новини з близької орбіти. Щороку у листопаді ми згадуємо трагічні сторінки історії нашої батьківщини. І наразі, вшановуючи 85-річну роковини Голодомору в Україні, у кожному класі нашої школи відбуваються бесіди, виховні заходи, перегляд тематичних документальних фільмів. У шкільній бібліотеці оформлена тематична виставка «1933 рік». Наші гамірні школярі мимоволі притишують голос і припиняють пустощі біля інсталяції 32-33 роки, оформленої у фоє школи. Передочку читають вірш, роздивляються жахливі світлини. Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зліз. Чи мали плати золото українці? Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть свої днини. Благають, українці, донесіть стражденний бік голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили, зроніть сльозу, і хай для вас не свічка. Ми цій землі життями поросли, щоб голоду не знали люди вічно. Щодня інсталяція поповнюється колосками, які учні прикріплюють, утворюючи символічне поле пам'яті жертв Голодомору. У кожному класі школярі виготовляють по 5 чорних колосків, як символ кривавого закону, який з легкої руки Йосифа Сталіна став початком трагічних років в історії українців. Закон передбачав за розкрадання колгоспного і кооперативного майна розстріл або позбавлення свободи на термін від 10 років. І амністія у цих випадках заборонялася. Щороку 21 листопада Україна відзначає початок двох революцій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року. У нашій школі День Гідності та Свободи відзначається у контексті вшановування пам'яті про трагічні сторінки історії України. Протягом тематичного тижня «Україна – це ми» у старших класах проведено уроки гідності. Відеоролик «Моє ім'я Україна» надіслано до участі у наймасштабнішому у Європі соціальному проєкті від Global Dignity. У фоє школи проведено виставку тематичних учнівських робіт, виконаних через хмару тегів. Дякуємо тим, хто щиро вірить у те, що Україна – це ми і складається з кожного з нас. Сьогодні в нашій школі проходить акція «Запали свічку». Рівно в 11-й годині вся школа замерла в хвилині мовчання. У кожному класі була запалена свічка скорботи. Тоненькими джерельцями зцікавилися вони на нашої інсталяції. На вікні свіча. Хотіла кривді за плеча, тріпотіла до правди, летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Цей імпровізований вівтар скорботи нагадує нам про ті чорні роки. Ми пам'ятаємо, ми сильні. Ну а на сьогодні все. Дивіться нас на сторінці шкільного сайту «Планета номер 3» у розділі «Самоврядування». Підписуйтесь на наш канал, адже невдовзі на нас чекають нові цікаві заходи і пригоди. Чекайте наш наступний репортаж, щоб завжди бути у вирі подій. Ми прощаємося з вами до наступного ефіру.